Вітаю, шановні телеглядачі. 8:30 на годиннику. Тож свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Валентина Гурова. 16 вересня в поліцію центрального району надійшло повідомлення про те, що в барі на вулиці Потьомкінській між відпочиваючими стався конфлікт, в ході якого один з чоловіків завдав ножові поранення, іншому 33-річний потерпілий в непритомному стані був госпіталізований, але тілесні ушкодження виявились несумісними з життям. На момент прибуття правоохоронців зловмисник зник з місця події. Зараз поліцейські встановлюють всі обставини події, розшукують осіб, причетних до зазначеного конфлікту. Говорили та співали вірменською. У Каштановому сквері відбувся захід під назвою «Ковток Вірменії». На захід містян запросила спілка вірменів України. Цей захід присвячений Дню Незалежності Вірменії, який вірмени святкують 21 вересня. Миколаївцям пропонують ознайомитися з культурним надбанням цієї країни. Сьогодні буде дуже цікаво. Значить, дитяча школа мистецтв номер 2. Сьогодні буде дуже цікаво. Дитяча школа мистецтв номер 2 подарує танок Арцах. Це дуже красивий танець. Ми дуже вдячні нашим дітям, які поставили цей танець. Буде багато конкурсів і подарунків. Буде наша кухня. Свято розпочалось з молитви. Яке з це аркають юнко, єрицінкамко, морбе серті на себе плі. Сац мер гана пазура, турме зайсор, єфтом мер спарти смер, морбе сімен тому берон спарта панац. Згадали символ Вірменії – гору Арарат, а також деякі факти з історії цієї країни. Цікаво, що в якій би точці Вірменії ви б не знаходились, ви завжди побачите гору Арарат. Вірменський народ вважає, що гору Арарат священна, тому що саме тут зупинився ковчег Ноя під час біблійного потопу. А знаєте що? Перша в світі церква була побудована саме в Вірменії. Ечмядінський кафедральний собор був першою офіційною церквою, побудованою ще в 4 столітті. Познайомились миколаївці з вірменською музикою і танцями. Звучить вірменська флейта «Дудук». Побачили танок. З правого боку від сцени розташували стіл, за яким пригощали вірменськими національними стравами. У нас тут шашлик із трьох видів. У нас тут шашлик із трьох видів. Це салат національний із лобі, з червоної квасолі, з зеленю. І солодощі наші, гата, вона у нас з цукром, там в тісті. І, звичайно ж, національний сир, дуже смачна бринза, вже готова з зеленю. І звичайна бринза, куди ми кладемо зелень. Представила спілка вірменів в Україні літературу. Це книги з історії Вірменії та дитячі книжки. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на території громадського простору «Понтон» відбувся пікнік прокрастинаторів. Молодь, представники міської влади та бізнесу зібралися разом, щоб обмінятись досвідом та поділитись ідеями. Учасники заходу обговорили виклики, що стоять сьогодні перед сучасними і майбутніми лідерами. Один із них – прокрастинація – термін, який означає схильність людини відкладати неприємні завдання на потім. Порадами з власного досвіду поділились міський голова Олександр Сінкевич, начальник управління молодіжної політики міської ради Олександр Рябенко, сімейний психолог та арт-терапевт Ганна Демит-Палат, художній керівник танцювального клубу «Слайс» Олександр Виноградов. І на цю годину це всі новини. Я прощаюсь з вами до денного випуску телевізійних новин Миколаївщини о 13:30. І наразі передаю слово у студію «Нового дня» своїй колезі Інні Савіцькій.